Привіт, з вами Олексій Ковжун, і нарешті це новий випуск «Довгої війни». І чомусь ми з вами весь час говоримо про минуле. Мабуть, тому що я давно живу і багато чого все ще пам'ятаю. Але що було, то загуло, як то кажуть. Давайте поговоримо з вами про майбутнє. Я його бачу класним і яскравим, і розкажу чому і як. Але давайте розпочнемо з самого початку. Як до цього майбутнього підготуватись? Бо, знаєте, я собі придумав таку тему, з якою умнічаю в університетах. Це тема про планування майбутнього в невизначені часи. Бо важко планувати щось на майбутнє, коли може прилетіти ракета до вас або до мене просто зараз, і на цьому все планування закінчиться. Умовно кажучи, ми не можемо його просто запланувати, але ми можемо вирішити, якими ми прийдемо в то майбутнє і з ким ми туди прийдемо. А починається все насправді з мови. Так, саме з мови, адже подивіться, багато років росіяни інсталювали, насаджували нам російську мову для того, щоб панувати територіями, для того, щоб ми головою жили в руському мірі, бо мова – це ключ, мова – це важливо. В попередніх випусках «Довгої війни» ми з вами говорили про те, як Росія прив'язувала нас до себе різними методами в різних сферах. В політиці, в економіці, в мові, в культурі, в танцях, навіть в гуморі. Ці зв'язки були остаточно розірвані, прям жорстко і конкретно, 24 лютого 22 року. Коли навіть ті, хто тримався за якогось покійного Цоя, який не жив, або за якийсь там балет, або ще за якусь маячню, вирішили, що досить. І російська пішла з мейнстріму. Можна і сьогодні зустріти якусь жіночку, що продає квіти, яка дивиться в телефоні якийсь російський серіал, але це вона робить ніяково і так трохи потайки. І якщо ви звернете на це увагу, вона почне виправдовуватись. Ні, є якісь кальян, знаєте, це набір. Кальян, піца, суші, караоке. Якщо ви бачите такий набір, там раніше завжди звучала росіянська музика. Тепер таке буває, але дуже рідко. І якщо ви звернете на це увагу і свою увагу озвучите, її приберуть. Бо це вже якось не альо. Прям зовсім не альо. Російська мова перестала бути домінуючою. І незважаючи на всі крики, до речі, щось їх не дуже чутно про утискання мови, ніхто її не утискає, вона зайняла своє місце побутової мови, тобто мова на кухні. В публічному просторі їй якось користуватись якось не годиться. З культурою відбулось так само, з популярною в тому числі. Ми всі з вами знали, хто сьогодні гримить, хто сьогодні гучне ім'я на Росії, а зараз я не назву вам і 10 імен. Хоча знаю видатного мудака Шамана, просто тому, що він видатний мудак, і я бачив, як з нього реготали в соцмережах, тому я чомусь знаю цього Дегана, але це таке, знаєте, це ж вже не про музику, це просто подивіться, як це Боже, яке кончене. І тому я про нього знаю. А так, ні. На книжкових полицях немає росіянських книжок. Вантажівки з російськими книжками не перетинають кордон. І чомусь, тобто оцих книжок нема, і відбулося просто шалений вибух в видавництві книжок. І подивіться, книгарні, скоро книгарень буде більше, ніж кав'ярень. І це прекрасно. Бо коли в країні з'являються нові і нові книгарні, це значить, що в країні все добре сьогодні, а буде ще краще. А коли в країні, де йде повномасштабна війна, з'являються нові книгарні, вау, нам повезло. А цитати з якогось Петросяна, Задорнова, я старий, я пам'ятаю ці імена, їх
використовувати, краще вже матюкатись, правда, бо це люта крінжатіна. Хтось, кому менше, ніж 50-60 років, просто не зрозуміє, що ти таке верзеш і чому очікуєш посмішки від людини, з якою говориш. Тож цю поповину було відрізано. Росія пішла з нашого ментального простору. Але давайте визнавати, як будь-яка хвороба лишає по собі остаточні явища і токсини. Тут відбувається саме так. І це не дивно, адже за сотні років панування російської мови росіянці не тільки насаджували свою мову, свого Толстоєвського, Пушкіна і Балерину, а ще й знищували і витоптували все західне, все європейське, все цивілізовано. Ви не пам'ятаєте, я сподіваюся, а я пам'ятаю, бо живу давно, як при Савку боролися з усім західним. Сьогодні он играет джаз, а завтра родину продаст, хипари и панки, бледные поганки, ті, хто слушає Pink Floyd, гнать поганою мітлою. Мені не подобається група Pink Floyd, але люди слухають собі і слухають. При тому, що там один з музикантів виявився норм і підтримав Україну, а другий божевільний і вважає, що Росію треба зрозуміти, і українці тойво, і не тойво. Бог з ними. Але це було, і це було досить жорстко. Я пам'ятаю, як моїх батьків викликали в школу, бо я прийшов з пакетом, він мені дуже подобався. Це був пластиковий пакет, він коштував тоді 5 рублів, тобто, серйозні гроші. Просто за пластиковий пакет з картинкою. На картинці була дівчина, це була реклама джинсів, тобто була попа дівчини, дівчину хтось обіймав за талію, а в неї в задній кишені була квітка. І викликали батьків, сказавши, що ця квітка – це символ свободної любові. Я не знаю, що вони мали на увазі. Можливо, там, сексуальної розпущеності. Я про це не думав, я був в 6-му, здається, класі, в 7-му. І цей пакет мені дуже подобався. Я носив в ньому кеди на ту фізкультуру срану. І це був єдиний сенс. Я таскав цей пакет, доки він там фарба не стерлася. Тобто він ж був підклеєний. Уявіть собі, яка була офігенна країна, де пластиковий пакет, звичайний такий, був цінністю. Його купували, його продавали, і через нього могли бути неприємності у дитини в школі. Уявіть собі. Просто уявіть собі. А ми так жили ваші батьки, ваші бабусі, дідусі. А якщо хочеш слухати гарну музику, ти маєш піліть кудись в якісь яри і віддавати добру частину зарплатні за якісь платівки на чорному ринку, який в Києві називався Балкою. А в Харкові це був Сход, а в Одесі не пам'ятаю, як називалось. Просто, кажись, ярмарка. Я вчив англійську мову з вкладишів в ці платівки, бо на деяких вкладишах були надруковані тексти. І ти слухаєш музику і читаєш цей текст, а потім лізеш в словник, інтернету ж не було, лізеш в словник, і оце «Love, love me do», і виявляється, що та пісня, що тобі подобалася, насправді вона повна тотальна маячня. Нещодавно зустрівся з подругою, яка слухала якусь групу, вона любить doom metal, і вони такі класні, а потім вона почала розбиратись в текстах і виявила, що їхній останній альбом був присвячений такому собі Пауло Коельо. І трохи розчарувалась в цій групі, бо ця духовність для домогосподарок, вона не супер, особливо для групи, що грає doom metal. Але, як то кажуть, anyway, на Хрещатику ще була іноземна книга, де була окрема полиця з англомовними букиністичними книжками. І я мав таку секретну домовленість з жіночками, що там працювали. Я їм приносив те, що прочитав, і мені не сподобалось, здавав за якісь там гроші, тобто насправді вимінював старі книжки на нові. І так поглиблював знання англійської мови. Звучить
трохи дивно, і я відчуваю, що починаю вам скаржитись на свою сувору юність, але були і розваги. Але зараз не про те. Увага, важливе оголошення. Ми з вами говоримо про англійську мову, яка є ключом, що може відкрити ваше яскраве майбутнє. Я вчив англійську самостійно. Це було важко, довго, безсистемно. І тому я знаю, що в мене є деякі проблеми з граматикою, при тому, що я довго вчив англійську. Сьогодні це можна зробити легше, простіше і веселіше, і більш ефективно. Є така собі школа для дорослих, що називається Green Forest. І там ви можете зайти, зареєструватись на сайті. З будь-яким рівнем англійської ви для себе знайдете. Тобто ви заповнюєте тест, виявляєте свій рівень знання англійської мови, занурюєтесь туди. І що дуже важливо, що ви отримуєте ще коло спілкування. Бо дуже важливо не просто там читати і розуміти, і щось там this is a table, а дуже важливо спілкуватися з різними людьми, з носіями мови, слухати різні акценти, різні вимови, ділитись досвідом. Це не просто важливо, не просто ефективно, а ще й дуже прикольно. Рекомендую вам. Ви можете обрати для себе або курс на 4 місяці, або, якщо вам потрібно дуже-дуже швидко, можете обрати інтенсив на 9 тижнів. Перший урок на курсі пробний і безкоштовний. Ви познайомитесь з викладачем, з групою і дізнаєтесь про особливості навчання. Записатись легко. Ви проходите онлайн-тест, щоб визначити свій рівень. Потім вам телефонує менеджер, і ви про все домовляєтесь. А лінк на цей тест ми лишаємо тут внизу. Старт курсів та запис відбувається щомісяця. І нова група запускається з 8 травня. Тож не відкладайте надовго, почніть вкладати в своє майбутнє вже сьогодні. Everything will be alright in the Green Forest. Прикол в тому, що мені, скажімо, викладали англійську мову в школі, я мав 5, тобто найвищий бал для тих, хто зараз вчиться за нормальною 12-бальною системою. І в університеті в мене була 5 з англійської, але я не міг пояснити людині, як пройти. Тобто прямо направо і там побачити великий дім, я не міг пояснити. Я міг розповісти про те, що Київ – це столиця Совєтської України, і оскільки я вчився на хімічному факультеті, я міг розповісти про Менделєєва. А так, щоб потеревеніти, не виходило, тож і вчив сам. І це було логічно, бо система освіти, вона була совєтська, російська. Вона виходила з того, що ти маєш відстоювати совєтські цінності, і це потрібно, або розказати про великого росіянського вченого Менделєєва, це важливо, а все інше не важливо. Адже нащо тобі читати американських чи британських авторів, якщо є дуже класні совєтські? Нащо тобі Джером, якщо є Булгаков? Правда. Або нащо тобі слухати One Way Ticket to the Blue, коли є прекрасна пісня «Синий-синий иней лег на провода». Про плагіат в російській популярній культурі, в кіно, в музиці, в літературі, в усіх сферах не буду розповідати. Про це багато знято і викладено в Ютубі, подивіться. Бо нащо вам читати про Піноккіо, якщо є класний вкрадений Буратіно? Правда. Або нащо вам Wizard of Oz, якщо є волшебник Ізумрудного города? Правда. Нащо? І так далі, і так далі, і так далі. Але просто заборонити все західне, особливо американське, було недостатньо. Важливо ще було це дискредитувати. Скільки раз я чув маячню про те, що російські пісні, вони душевні, духовні і про наше життя, а західні, вони пустишки і взагалі дуже меркантильні. Скільки разів я чув про те, що старі добрі совєтські мультики – це добре, а там, де про Бетмена, або про Іксменів, або сучасні мультики, вони агресивні. Скільки раз ми це з вами чули? Я думаю, ви теж. Або, сподіваюсь, ви не пам'ятаєте, був такий дохлий вже, на щастя, російський цей
сатірик Задорнов, який всю свою кар'єру побудував на тому, що він зі сцени без пауз чесав про те, які американці тупі. А панчлайн в нього був саме такий: ну тупі. І під час цього панчлайну аудиторія сповзала від реготу зі крісел. І всім це дуже-дуже подобалось, бо це ж весело, це ж смішно. Интересный эффект получился. Ко мне стали подходить на улице люди и говорить: мы побывали в Америке, вы правы, они такие тупые. Єдине, що так звані тупі американці дали світу більше за всіх лауреатів Нобелівської премії, придумали собі і комп'ютери, і інтернет, і багато чого корисного, а Задорнов бахнувся головою в свою цю давньоруську конспірологію і помер в статусі настільки божевільного діда, що навіть іншим росіянцям було видно, що він такий той куку, причому сильно куку. Карма is a bitch, як то кажуть. Прикол в тому, що росіяни дуже майстерно закрили собою від нас світ. Бо, нащо вчити ту англійську мову, якщо ти хочеш працювати і отримувати дуже великі гроші. В Тюмені на цих нафтопромисловості не треба нічого вчити. Всі тебе і так зрозуміють. Бо ти ж російську знаєш, тобто норм, все окей. А для того, щоб подивитись кіно, чи то бойовик, чи то про кохання таке палке, що аж в грудях шкварчить, будь ласочка, все є. Про бандитів, ось тобі бригада, іронічний детектив Донцова вже написала, нащо запарюватись, нащо вчити ще щось. І політики наші теж не парилися, і ми маємо визнати про те, що вони сприймали своє незнання англійської мови не як свій персональний бар'єр, а як бар'єр, що стоїть на дорозі до Заходу. Тому що з Лукашенко і з Путіним можна ж і так поговорити. А з цими треба паритись, перекладачі, вся ця маячня. А взагалі, знаєте, до речі, чому саме англійська є міжнародною мовою сьогодні? Чому саме англійська є, насправді, найбільш поширеною другою мовою, яку вчать в світі? Не знаєте? Я вам скажу. До Другої світової війни такою мовою, це називається лінгва франка, тобто мова для всіх, була французька. А потім Франція не дуже вдало повела себе у Другій світовій війні, скажімо так, і була витіснена англійською. А ще в англійській мові десь приблизно раз на рік відбувається удвоювання словникового запасу. Тобто вони, носії цієї мови, породжують стільки нових процесів, стільки нових речей, що для цього потрібні нові слова. І якщо ви працюєте в сучасній компанії, ви подивитесь, що у вас є в мові багато так званих англіцизмів, тому що не всі процеси мають свої відповідні слова українською. А ми так поспішаємо, що навіть з цим не запарюємось. Потім запаримось, але поки я до того, що англійська є дуже важливою. Вибачте, ще раз повторюю, дуже важливою. В моїй юності англійську вчили лише ті, хто орієнтувався на Захід. Кому було цікаво, що відбувається за цією залізною завісою. Хто мріяв з'їздити не в Пітер чи на Байкал, а в Лондон, або Нью-Йорк, або Берлін. Там теж розуміють англійську. І зараз це по-іншому. Адже майбутнє потребує від нас знання англійської мови. Уявіть собі, ми перемогли, Україна зранена, Україна вже сьогодні дуже є міста, яких немає на мапі. Тобто на мапі вони є, а в реалі просто нема. Та ж Авдіївка, прикладом. І це треба відбудовувати. А з ким ми це будемо робити? З нашими союзниками, з нашими партнерами, з нашими західними друзями, всі з яких розуміють англійську. І німці, і французи, і іспанці. Тому що світ так влаштований. Знаєте, якщо в середньовіччя ти не володів латиною, то ти був, як це вони називали, простець.
Ти був людиною, яка може, посіяти хліб, зібрати його і спекти хлібину. А закони приймаєш не ти. І церковну службу правиш не ти. Сьогодні так само з англійською. Майбутнє буде вимагати, але і сьогодення потребує від вас знання англійської мови. Не просто розуміння, а саме знання, вибачте. Давайте по-чесному. Сьогодні англійська мова для нас, для українців, є важливою зброєю в нашій боротьбі. Згадайте, як розлітаються хештеги в цих соціальних мережах. Чи то про закрите небо, чи про леопарди. Воно працює. Як ми з вами класно навчились дякувати гарним західним політикам і напихувати поганим. Ту ж там Мерджері Тейлор чи той Вікторію Спарц, яких ми з вами класно прокатили на Шоколячому експресі і пояснили всім, що вони є росіянськими хвойдами. Це роблять сотні, може навіть тисячі українців. Уявіть, якщо це зможуть робити мільйони українців. Ми тоді з вами станемо більш потужними в цьому ментальному просторі, який, як ми знаємо, дуже важливим, адже важливі рішення приймаються саме там. І про надання нам допомоги, і про допомогу в відбудові, і про те, щоб просто світ нас з вами почув. Ми з вами знаємо, як бракує матеріалів про нас з вами, яку можуть почути або побачити наші іноземні друзі. Ми на ґрунті запарились і перекладаємо всі наші ці відеоматеріали, принаймні, англійськими титрами. Саме для цього. Бо, давайте по-чесному, в той час, коли росіянці витрачають мільярди доларів на свою тупу і огидну пропаганду, в нас у держави немає і таких грошей, і, чесно кажучи, немає такої програми, щоб це робити, бо держава зайнята війною як такою. А просто є люди, волонтери або медіа, як от ми з вами, що роблять свою справу. А уявіть, якщо так робить не 100 тисяч людей, а роблять мільйони. Це ж дуже потужні м'язи. І пряме спілкування з іноземцями є дуже важливим. Знаєте, в мене був такий дуже цікавий випадок, коли мій добрий приятель, іспанський фотограф, зустрівся зі мною і каже: слухай, він живе в Україні вже 8 років, нікуди не їхав, він тут з нами. І каже, мені тут запропонували роботу на одну французьку газету, але я не знаю, чи погоджуватись на це, бо вони хочуть написати статтю про класика Ukrainian неонації. Я кажу, це моя улюблена тема, давай його сюди. Я поговорив з журналістом, і мій друг, іспанський фотограф, прийшов до мене з пляшкою віскі, мого речі. Вдячність. За що? Бо все вийшло офігенно. Бо вийшло, насправді, не один матеріал про Ukrainian Neonazis, а 2. Тільки не те, що ви подумали. Вийшов матеріал про жінок зі сталі. Це спілка дружин, дочок, тобто жінок-азовців, що перебувають в російському полоні, з щемкими фотками, з класним текстом, з класними словами. А оскільки людина все ж таки хотіла про праворадикалів, я кажу, давай тобі дам праворадикалів і ліворадикалів. І він взяв інтерв'ю з очільником РДК, це росіянські праві, що за нас воюють, і з дядькою, який був одним з засновників Націонал-большевістської партії, який теж за Україну. І вийшло 2 матеріали. От тут жінки зі сталі, а тут, ну так, є праворадикали, але вони в обоймі Українського Міністерства оборони, все нормально. Якби ми не поговорили, якби я не пив з ним каву, аж доки в очах не потемніло, декілька годин ми з ним сиділи, вийшов би стандартний західний матеріал про те, що, бо є російський наратив, і він був би в фарватері того наратива. А так ми історію зламали. Просто поговорили з людиною. Отак. Англійська мова та її опануванням багатьма українцями може і надає нам просто зараз і підтримку, і гроші, і військову техніку,
і майбутню відбудову України. А ще хочу вам нагадати, що це корисно не тільки для держави, але й для вас, для вашого персонального бізнесу, для вашої персональної зайнятості. Адже в нас є офігенні люди, які вміють робити офігенні сервіси, вміють писати офігенні коди, вміють працювати, і знання англійської мови надає українським бізнесам можливість вписатись в те, що називається «made in the world», тобто зайняти своє місце в світовому виробництві. Адже я пам'ятаю, як в 2014 році директори великих підприємств казали на сході України, слухайте, ми ж вбудовані в цю систему з росіянами. Нам дуже важливо зберігати з ними зв'язки, адже Захід не буде купувати наші оці залізяки. А тепер не хочемо ми зберігати ці зв'язки. І маємо вибудовувати нові, себто знов-таки, вибачте, я повторюю знову і знову, англомовні. Знаєте, за дітей, за наше майбутнє я спокійний. Я нещодавно виступав в школі майбутнє. Я думав, що буду виступати, а мені кажуть, ні, наші діти не такі. Це будуть відповіді і запитання. Тобто готуйтесь на... Це був жорсткий такий момент, бо більшість запитань були... На них неможливо відповісти. Так, згоден. Багато з них вимагали дисертації, бо друге запитання було від дівчинки 16 років, яка мене спитала: Олексію, скажіть, будь ласка, яким ви бачите політичний пейзаж України після перемоги? Чесно, я поплив. За молодь я спокійний. Я впевнений, і я бачив майбутнє, і воно прекрасне. Але майбутнє, воно ж не тільки про молодь, воно і про нас з вами. І якщо ви ще не опанували англійську, беріться просто зараз. От просто не вагайтесь. Бо якби я жив своє життя спочатку і мав обрати щось єдине правильне, що я зробив, це була б англійська мова. Чесне слово. Тож за майбутнє я спокійний, за молодь я абсолютно спокійний. А дорослим треба прокачувати себе. Бо наші шляхи ведуть на захід, в Європу. Ми повертаємось в європейську сім'ю народів і маємо з усіма спілкуватись. І саме англійська надасть нам можливість отримувати і контент, і замовлення, і гроші, і бізнес, і класне спілкування, і додасть нам соціальної мобільності. Тож, не вагайтесь. І так, це офіційно проголошую. Ера русні закінчилась. Тільки Захід, тільки Європа, тільки англійська. Окей, французька, іспанська – це теж супер, але лінгва франка все ж таки англійська. Це дуже важливий ключ до майбутнього. А про інші ключі я вам ще якось розповім. А поки прощаюся з вами до нових зустрічей. На все добре. Ледь не забув, будь ласочка, не забувайте ставити лайки, писати коменти, а також підтримувати нас на платформах BuyMeACoffee, а також Монобаза.